Ассаляму алейкум, витаю. Я принимаю эстафету от своих коллег, и мы продолжаем информационный вечер на телеканале АТР. Говорить мы будем о том, о чем молчать нельзя. Разведение войск на Донбассе. Что за этим последует? А как же Крым? С вами я, Гульсум Халилова. Поехали. Збройні сили України готуються до розведення. Начальник Генштабу розповів, на які позиції відійде армія. Росія бреше. Москва звинуватила Київ у зриві домовленостей. Україна має 3 сценарії завершення війни. Очільник МЗС розповів, які саме. Я рада представить гостя нашей студии. Роман Бессмертный, экс-представитель Украины в трехсторонней контактной группе в Минске. Витаю. Да, нашу с вами беседу мы начнем с такого информационного сообщения. Начальник генерального штаба, главнокомандующий Вооруженных сил Украины Руслан Хамчак рассказал, что в случае разведения войск на Донбассе украинские военные отойдут на позиции, которые занимали 3 года назад. Давайте его послушаем. Нові позиції українських військових будуть там, де вони були в 2016 році, коли вперше відбулось розведення сил в згаданому районі. Підрозділи Збройних сил України і надалі будуть повністю контролювати ситуацію. А вот жители населенных пунктов, где планируют разведение войск, поддерживают планы об отводе. Об этом рассказал министр обороны Украины Андрей Загороднюк. Давайте его послушаем. Абсолютно видно, що місцеве населення підтримує концепцію розведення, воно підтримує ті плани, які в нас є. Причому підтримують настільки емоційно, настільки відкрито, що взагалі немає сумнівів в тому, що це відверто. Ну что ж, Роман, для начала ваша позиция интересна, что касается отведения войск. За ли вы, против ли? И отойти на 3 года назад, это куда, вам известно? Якщо взяти всю лінію фронту, то є частина лінії фронту, яка не співпадає із тими параметрами, які були затверджені постановою Верховної Ради. Я зараз поясню, чому. Справа в тім, що є окремі місця, скажімо, Дебальцево. Згідно цієї лінії фронту, Дебальцево мало б знаходитися під контролем України. Аеропорт Донецький мав знаходитися в сірій зоні. В зв'язку із тим, що коли затверджувалася ця лінія фронту у Мінську, не бачили безпосередньо тактичні і стратегічні моменти, скажімо, електростанція, водозабір, транспортний залізничний вузол. Тому після того, коли лінія була затверджена, реальний стан справ не співпадає. Це перше. Друге. За цей час використовувався так званий спосіб витискання. Коли, умовно кажучи, від намагання зайняти позиції, зазначені мінськими домовленостями, так чи інакше війська йшли, десь досягаючи тої лінії фронту, яка зазначалася мінськими домовленостями. В результаті, коли восени 2016 року було прийнято рішення Станиця Луганська, Золоте і Петрівське розвести війська, то випало так, що в окремих випадках війська були вже відведені на ситуацію, яка зазначалась, а в іншим їх треба було відійти. От якщо подивитися на Станицю Луганську, то лінія фронту пролягає якби по річці, але українська сторона стоїть аж далі відступила. А відступила чому? Тому що поруч водозабір. І якщо подивитися на всю цю лінію фронту, то насправді скрізь є такі точки. Скажіть, на скільки кілометрів отойдуть українські війська в Золотому і в Петрівському? Якщо взяти виключно мінські домовленості, то це на 2 кілометри в глибину і на 2 кілометри по ширині. Тобто це такий приблизно квадрат. А вот действительно очень много опасений бывает, что касается отвода войск, потому что некоторые говорят, что территории, с которых отойдут украинские войска, будут заняты так называемыми армейскими корпусами оккупационных сил. Вот действительно, может ли такое произойти, и кто даст гарантию на то, что это не произойдет? Перше, ніхто таку гарантію не дасть. І друге, це може відбутися, те, що ви сказали. Чому? Тому що ситуація виглядає так, якби
Війська мають діяти за дзеркальним принципом. Якщо почалося відведення, воно відводиться з обох сторін за дзеркальним принципом. Тому що в цих домовленостях існує так званий дзеркальний принцип. Вони мають паралельно, одночасно віддалятися від лінії фронту. Але, як показує досвід, от, скажімо, нинішня ситуація, яка складається в станиці Луганській, українські війська відійшли, а так звані війська 2-го армійського корпусу залишилися на тих позиціях, які були. Більше того, вони почали витискати, заходити в станицю Луганську. Відповідності до домовленостей, які були ще в 16-му році, коли йшла мова про миротворчу місію, передбачалося, що безпеку громадян в секторі, де відходять, мають забезпечувати поліція. Але ніхто там не з'являється, і фактично люди представлені самі собі. Мене здивував нинішній коментар міністра оборони, тому що в мене не настільки інформація, не настільки чітка, як про це каже міністр оборони. Тому що люди по-різному відносяться до того, що українські війська покинуть цю. А все-таки контрразведка, разведка, я не знаю, технические средства не позволят нам выявить намерения оккупационных сил, если не захотят наступать обратно? Ну, справа в тому, що не стільки розвідка, скільки можливість зреагувати. Насправді, по мінських домовленостях, якщо противник робить зворотній маневр, українські війська можуть повертатися на свої позиції. Об этом Хамчак, кстати, сказав. Це перше і друге, відкривати вогонь у відповідь. Тому це все якби процедурно, формально забезпечено. Тепер питання, а фактично вони можуть це зробити? От відповідь на питання. Формально так, а фактично вони це зроблять, коли виникне така ситуація? Добровольцы хотят занять позиции ВСУ. В случае разведения сил уже несколько добровольцев призвали своих побратимов вернуться на фронт. И среди них Николай Греков, он мэр оккупированного Александровска. Давайте послушаем, что он сказал в эфире нашего телеканала. Я сегодня размовлял с хлопцами из Счастья, из Северодонецка. Мне звонят со всей Украины. Вчера я был в Черкасах, говорил с заступником батальона Азов, с Олегом, да, и ребята уже выдвинулись туда. А сегодня ребята, с которыми я имел честь служить в 2014 году, сказали тоже, что если это случится, то ветераны батальона Айдар вернутся на свои позиции в Трехизбинку, в Счастье, в станицу Луганскую. Ну вот как вам такая инициатива добровольцев? То есть отходят вооруженные силы Украины, и вместо них приходят добровольцы. То есть на каком статусе они будут это делать? То есть это возможно? Перше, ви мене на початку запитали, як я відношусь до того, що зараз відбувається. Я можу абсолютно чітко сказати. Я категорично проти, щоб зараз у нинішній ситуації, коли не дотримується принципу дзеркальності, українська сторона відводила свої війська. Виходячи з вчорашньої заяви Піскова про те, що вони не можуть забезпечити відведення військ, ні в якому разі українським частинам не можна покидати. Більше того, я би запропонував в станиці Луганській хоча б технічно відновити повний контроль над лінією фронту, яка була до моменту початку там робіт. Поясню чому. Тому що і в Петрівському, і в Золотому, і в станиці Луганській з того боку нагромаджено за останній місяць додаткові військові сили, боєприпаси, техніка, озброєння. Вони нагромаджені не для того, щоб бути експонатами для виставки. Там сформовані 3 групи, які тактично носять наступальний характер. Тому на сьогоднішній день ймовірність того, що дзеркально розійдуться війська, вона мінімальна. Тим більше, вчора з Москви абсолютно чітко сказали, що вони не можуть забезпечити відведення військ. Более того, Россия обвинила уже Киев в срыве разведения войск. Предлагаю послушать, что сказали в Министерстве иностранных дел Российской Федерации.
Сьогодні Збройні сили України відмовилися приступати до розведення сил і засобів в Золотому і Петровському. Згідно з домовленостями, досягнутими минулого тижня в Мінську, представниками Києва, Донецька і Луганська, воно повинно було поновитись 7 жовтня. Все це відбувається на тлі шантажу української влади з боку збройних нацбатів, які заявили, що вони зриватимуть розведення. Це загрожує небезпечною ескалацією напруженості на лінії зіткнення. Закликаємо Київ не допустити цього і виконувати досягнуті домовленості. Но разве вот это разведение, оно такое складывается впечатление, что России вовсе и не нужно? Ну, те, що зараз ми почули, це інформаційна атака. Для того, щоб насправді збити реальну ситуацію. Тобто реальна ситуація виглядає так. Москва не здатна сьогодні виконати домовленості. А далі робиться інформаційна атака для того, щоб Україну зробити винуватою. В зв'язку із тим, що динамік Москви більший і сильніший, і він атакує не тільки українців, в Україні він починає атакувати Європу, світ, і Європа і світ сьогоднішнього дня будуть знати, що це не Москва зірвала, а це українці винуваті в тому. Ось чему присвячена оця риторика сегодняшнего? Сначала в России говорили, хотите встретиться в нормандском формате, подписывайте формулу Штайнмайера. Теперь говорят, хотите встретиться в нормандском формате, разведите войска. Вот знаете, у меня такое впечатление, что разводят нас. Не только войска. Так безумовно. Эти ведь условия будут длиться бесконечно. А третє буде сказано, хочете, щоб це відбулося, ідіть, сідайте за стіл із Луганськом і Донецьком. Ось що буде сказано, це вже очевидно. Далі буде проводитися точно така логіка. Хоче, щоб було розведення, відновлюйте торгівлю, поставляйте туди товари і так далі. Це вже абсолютно зрозуміло. Іде процес дискредитації України в особі Зеленського, переговорної групи і так далі. Тут очевидно, чому українська сторона так кволо реагує і чому не перехоплює ініціативу, чому не пресингує. Ну, це треба запитати в президента. В эфире ICTV министр иностранных дел Украины Вадим Пристайко сказал, что Путин не заинтересован в встрече в нормандском формате. Давайте послушаем его. Перший раз ми чули про технічну неможливість Путіна приїхати, хоча 2 лідери запропонували. І дата була запропонована французами. Зараз лідери збирають 3 лідера. Наш президент, французький, німецький канцлер готові. Пропонується новий набір дат. Поки що до цього часу ми не чуємо від Росії готовності зустрітися на цьому форматі саміту. Що хоче почути Путін, я не уявляю, але можу собі уявити про те, що він хотів би продовження цієї ситуації, бо вона його, в принципі, влаштовує. Що влаштовує наших німецьких і французьких друзів? На превеликий жаль, я думаю, що вони турбуються тим, щоб пошвидше закінчити і відновити бізнес, як вони називають, бізнес as usual. Как вы думаете, вот на что рассчитывают люди в окружении президента Зеленского, которые таким образом думают, что если Зеленский встретится с Путиным, да, он может решить какие-то вопросы? Вот действительно, на что рассчитывает окружение Зеленского? Це теза 2015 року. Вона звучить так. Ви своє зробіть, Росія не зробить, і тоді весь світ побачить, що Росія винувата. Я ще раз скажу, що б Росія не була, щоб вона не робила, в неї динамік сильніший. І це видно з нашої розмови сьогоднішньої. Насправді, винувата Москва, але вся відповідальність покладається на Київ. Звідси просто зустріч Зеленського і Путіна – це вже виграш Путіна. От чомусь цього не розуміють ні в Офісі президента, ні в Міністерстві закордонних справ, ні міністр президента. Просто зустрітися з Путіним – це вже для всього світу буде перемога Путіна. Чому? Бо він дозволив собі казати, ось і це ще зробіть, і це зробіть. Хочете Вишинського? Давайте Вишинського, Цемаха, знову давайте Цемаха. Тепер ви підписали формулу Штайнмайера, тепер давайте ще і оце зробіть, і це буде без кінця. В результаті, як тільки сіли за стіл, уже всі бачать, що Путін переможець. Чому? Тому що є складова цієї війни. Це інформаційні потоки, де домінує Росія. Що треба протиставити цьому? Цьому треба протиставити власну позицію, власну стратегію, власне розуміння. Ми будемо діяти отак, отак, отак. І нав'язувати його. Бо просто домагатися зустрічі без змісту –
Це означає програвати А на у старті. команды Зеленского разве нет что предложить на этой встрече в случае, если она, конечно же, состоится? Ну, з того, що мені відомо з закритих зустрічей, а не того, що звучить якби публічно, є варіант А – це сідати і в дискусії перемагати. Апріорі можу сказати, це програшний варіант. Тому що все закінчиться тим, що Путін скаже: «Я Донбасу не продам». Бо ця фраза Пєскова, ми не можемо переконати їх покинути лінію фронту, вона вже означає, що Путін готовий сказати: «Я це Донбасу не продам». Це перше. Друге, як тільки сядуть за стіл, то уже після того, коли Україна схвалила так звану формулу Штайнмаєра, вона визнала, що Росія не є учасником конфлікту. І тому він уже наперед буде змушувати Зеленського сідати за стіл переговорів з представниками Луганська і Донецька. Як зреагує на це Зеленський? Ви ж схвалили формулу в Мінську. Тобто, очевидно, що є помилкова стартова позиція. Тепер, чому так ситуацію транслює Міністерство закордонних справ? Зверніть увагу на фразу Пристайка про те, що це без кінця не може продовжуватися. Це означає, що відведено певний час, після якого буде заявлено: все, стіна. Це ще гірша помилка, тому що треба розуміти, що цим словом буде проведена стіна не тільки по відношенню до окупованого Донбасу і анексованого Криму. Це означає, що Україна і її влада визнає те, що це вже не її територія. Ну, це неприпустимі заяви. Ну вот Вадим Пристайко говорит, что и Германию, и Францию восхищает, и они, помните, торжествовали, когда подписали формулу Штайнмаєра, и что они довольны тем, что сейчас тут происходит с разведением войск и так далее. Почему? Тому що для Парижа і для Берліна має значення це їх політична роль у цьому процесу, а не результат з точки зору інтересів Києва, національних інтересів України, кримських татар. Що відбудеться? Ми свою функцію як посередники виконали. І ми переможці. А в результаті ми переможцем – це капітал політичний Макрона, це капітал політичний ХДС, ХСС партії Меркель і так далі. А Україна вийде в програші, бо вона визнає свою нездалість боротися за свою територію і буде виконувати зовнішні впливи, які транслює Росія. І не більше, не менше. Зеленский 1 на 1 с войной. Президент Беларуси Александр Лукашенко призвал Запад помочь Украине. Давайте его послушаем. Мы этого Зеленского, которого загрузили этим страшным грузом, не его проблемами, оставили 1 на 1 с этими проблемами. Вы видите, что происходит в Киеве. Там без разбора используют определенные силы этот процесс, чтобы вообще придавить новую власть и нового президента. И Европа безмолвствует. Вы знаете, о ком я говорю. Ни с востока, ни с запада. Только камни бросают в адрес этого молодого человека. Каждый в собственных интересах. Да очнитесь вы в конце концов. И если эта нормандская четверка чего-то стоит, на которую так увещевает президент Зеленский, так давно уже надо было собраться и что-то решать. Ну что ж, как вы расцениваете заявление Лукашенко? Це словоблудіє характерне для Лукашенка. Тому що стверджують, що ситуація стратегічна в Європі не змінилася. Європа санкції прийняла, вона їх витримує. Це перше. Друге. Що стосується нормандської четвірки, то її робота блокується не Зеленським, не Берліном і не Парижем. Вона блокується Путіним. Але чи може про це сказати Лукашенко, який кожного року їде на поклон і просить у Євразесбанку і фонду 3 мільярди, без яких доларів, без яких бюджет Білорусі просто не відбудеться. Буде катастрофа політична Лукашенка. Тому мені це словоблудіє, яке транслює іноді Лукашенко, абсолютно зрозуміло, бо треба щось говорити. З одного боку. З іншого боку, Лукашенко все життя своє політичне лякає білоруса ситуацією в Україні. Вот знаете, я вас хотела спросить,
Обмен пленными, подписание формулы Штайнмайера, заявление и разведение войск в Золотом, в Петриевском, те законы, которые молниеносно принимаются в Верховной Раде Украины. Куда торопится президент Зеленский? Или кто торопит президента Зеленского? Ну, я би сюди ще додав 3 доленосні для нього речі. Це земля і столиця. Ну, і війна, і мир, це зрозуміло. Куди він спішить? Ну, він спішить до власної катастрофи. І політичної, і особистої. Чому зроблено такий вибір? Справа в тому, що цей швидкий темп не дозволяє розібратися в ситуації. Задача тих, хто веде його, в тому, щоб вирити окоп між владою українською і суспільством. А хто веде? Ну, з того, що я бачу, як задається дискурс, як задаються термінологія там і так далі, то тут основна участь Москви. Бо оці речі, які там лінія розмежування, які от нав'язані суспільству, далі там особи з невизначеним статусом, а не військовополонені і так далі. Це речі, які навіть з точки зору українського законодавства, вже прийнятого в 2018 році, вони не прийняті, тому що там чітко називається агресор, лінія фронту там, і так далі. Тобто, нав'язавши цей дискурс, дуже легко маніпулювати. А, наприклад, там породивши таку тему, що всі економічні проблеми будуть вирішені, тільки запустіть ринок землі. Чи, наприклад, там, от те, що я на початку казав, ви зробіть своє, Росія не зробить, і весь світ побачить, що ви правдиві. А тим самим ви просто агресору апетит збільшуєте. І агресор ще більше буде атакувати, коли він бачить, що ви відступаєте. Ну, є закони, неписані, які десятки разів людство переживало. Но вот эта скорость, с которой мы идем, и, как вы сказали, не осознавая того, что действительно происходит вокруг нас, не ведет ли нас к русскому миру? Ну, насправді і дискурс, і швидкість руху, коли глибоко не усвідомлюється зміст проблем, це складові процесу, ото як пам'ятаєте, я кажу, що росіяни дуже довго запрягають, але швидко їдуть. Навіть з прислів'я видно, що це речі, які нав'язуються звідти самому Зеленському. І він ці паси приймає. І він приймає цю скачку без деталізації, розуміння, що за цим буде. Навіть от із вчорашніх виступів Пристайка він не розуміє те, що іноді чогось не робити – це зберігати себе, зберігати свою державу, зберігати стійкість суспільства. Але немає цього розуміння. Є біг. Министр иностранных дел Украины Вадим Пристайко, в том числе вот вчера на телеканале ICTV, сказал, что есть 3 сценария завершения войны. Давайте его послушаем. Якщо не виконується Мінський процес, і от ми застрягли в ньому, і втрачаємо людей, втрачаємо гроші, ця пухлина, яка живе в нас, вона отрує нас, не дає нам стартувати вперед, не дає нам розвиватися як державі. Тоді треба звертатись, наприклад, до світового співтовариства про те, що нам потрібна, напевно, місія з підтримання миру між нами, а краще за все на всій території окупованих, для того, щоб, якщо ми не можемо впоратись, потрібна якась третя сила. Це другий варіант. Третій трек, напевно, буде, коли ми не зможемо нічого зробити, і треба буде йти, я не знаю, за кіпрським сценарієм або за якимось іншим. Как вам вообще из этих 3 сценариев, как вы думаете, какой наиболее вероятный? Ну, ні перший, ні другий, ні третій сценарій в даному випадку не спрацює. Бо перший вже ним йдемо, і він веде в нікуди. Другий – це сценарій, який випробовувався 2 роки тому з миротворцями. А кіпрський сценарій, коли дві держави, він тут не спрацює. Чому? Тому що Росія буде весь час поставляти зброю, зброя буде стріляти. Ну, кипрские это и десятки лет оккупации, продолжение этой оккупации. Да. Що тут можливо? 4-й ваш варіант. Варіант полягає в тому, що Україна має контролювати лінію фронту, жорстко контролювати, при цьому мінімізувати участь живої сили в контролі лінії фронту, далі наносити самі жорсткі відповіді, коли противник порушує лінію фронту, здійснює диверсійно-розвідувальні групи,
І третє, Україна повинна на рівні закону затвердити власну стратегію візії Донбасу і Криму. І отут і починається біда. Чому? Бо те, що зараз Офіс президента разом з президентом ув'яз в Донбасі і абсолютно забувся про те, що є Крим, вони не розуміють, що це невід'ємна частина. Ви можете використовувати різний операційний інструмент, але ви не можете тут зависли і пауза, а тут ви працюєте. Бо вас моментально читає противник. Він бачить, що ви робите. Звідси очевидно, що не маючи стратегії, візії, визначеної законом, і оперативно-тактично втрачаючи контроль над лінією фронту, бо сюди додайте, тут возня незрозуміла, а там будується база, там будується кордон з того боку. Це ж абсолютно зрозуміло, що робить противник в одній і другій зоні уваги. І чому це робиться? Звідси для мене очевидно, що на поверхні лежить просто нефаховість людей, які займаються цією ситуацією, і вони не розуміють, що іноді декларуючи чи бажаючи щось зробити, вони наносять колосальну шкоду. Я взагалі не допускаю, що настане момент, коли хтось скаже, що все, ми не можемо, тому стіна. По-перше, це заборонені речі. Це територія України і це територія України. Як ви будете з нею зараз систему вибудовувати, це ваша справа. Робіть тільки це. Не робіть вигляд, що це все. Це кінець будь-яким стосункам. Тому що тим самим ви розписуєте в самій недієздатності. Вы не раз говорили, что хочешь мира, готовься к войне. Вот скажите, если, допустим, назвать вещи своими именами, в том числе на законодательном уровне, войну войной, Российскую Федерацию обвинить в геноциде, в этноциде народов на Донбассе, в Крыму, мобилизовать население, это ведь не воспримется в Европе? Перше, ми маємо зараз третього главу держави, який не помічає ні вимог Конституції, ні існування закону про правовий режим воєнного стану, ні закону про оборону. Це дуже небезпечна річ. Бо у президента, як Верховного Головнокомандуючого, в нього нема вибору. По закону і Конституції він зобов'язаний задіяти закон про правовий режим воєнного стану і закон про оборону. Це перше. Друге. Я не допускаю, коли противник нападає на суверенну державу, і її глава чомусь біжить до ворога і починає вести з ним переговори ізначально, а не організовує захист. Тому, з моєї точки зору, перше, треба виконати вимоги Конституції і законів України. Друге, це вже тактичні інструменти, як вести боротьбу за відновлення територіальної цілісності. Але я категорично проти того, щоб сьогодні робити вигляд, що тут частина законів діє, а ця частина не діє. Так не можна, тому що в результаті нація, суспільство привчається до того, ви можете приймати любі закони, їх можна не виконувати, якщо їх не виконує глава держави. Якщо ви їх хочете поміняти, поміняйте ці закони. Поміняйте ці закони, щоб люди бачили. А то так, в залі Верховної Ради організована скачка, яка невідомо куди веде, а виконати закони, ті, які він зобов'язаний виконати, він виконувати не хоче. Ну так тоді виникає питання, для чого люди обирають, сподіваючись, що він буде виконувати закон, що він буде робити так, як в законі написано. Бо його перший обов'язок – територіальна цілісність і суверенітет держави. Це його перші обов'язки президента. Общественность поможет. Председатель Верховной Рады Дмитрий Разумков в эфире ICTV рассказал, как будут писать новый закон о Донбассе. Давайте его послушаем. Одним з головних майданчиків це буде Верховна Рада України, але ініціатива буде виходити з Офісу президента, безпосередньо від президента держави. До нього долучиться Кабінет міністрів України. І що, мабуть, головне і найважливіше, що до цього процесу буде долучати громадськість. Ну что ж, мы с вами, как вы думаете, сможем принять участие в написании этого закона? Или как это должно происходить? Ну, я так зрозумів, що у нової владної команди в них є на кого перекладати відповідальність. То була ідея
референдум, воюємо чи укладаємо мир. Пам'ятаєте? Да. Тепер, от ми не знаємо, що робити, хай народ напише закон. Перше, що я прошу і наполягаю, виконайте закон, який сьогодні є. От для чого город городить, ви зробіть те, що написано. От просто виконайте це. Потім, якщо ви хочете поміняти, поміняйте. Якщо ви хочете розробити програму реінтеграції, будь ласка, у вас є уряд. Уряд, який володіє законодавчою ініціативою, який має всю інформацію. Хай уряд. Чому ви даєте доручення народу? Народ вас обрав і каже, керуйте, робіть свою роботу. Він каже, ні, ми не вміємо керувати. Ви, панове народ, напишіть нам закон, розкажіть, що робити. Може, вам ще заплатити ще раз треба за те, щоб ви виконували свої обов'язки? Панове депутати, міністри, військові і так далі. Мені здається, що ці молоді люди, вони пустилися берега. І вони весь час намагаються знайти крайнього, розписуючись тим самим просто в власній недієздатності. Вот что я могу констатировать. А вот все-таки, если выборы пройдут на Донбассе, вот что я хотела в том числе спросить, разве можно проводить выборы сейчас? Насколько мне известно, да, выборы, если на оккупированной территории, проводятся через какое-то количество времени, потому что люди там находились под пророссийской пропагандой в том числе. Разве так можно? Перше, при присутності регулярних військ, а тим більше озброєних формувань невизначеного статусу, вибори проводити не можна. Ніхто такі вибори не визнає законними, і ті, які відповідають правам людини і ключовим засадам БДІПЛ ОБСЄ. Це очевидно і це всі знають. Без процесу демілітаризації, демобілізації, роззброєння, виведення іноземних військ, встановлення контролю над територією і кордоном вибори ніхто не визнає. Але для чого запущена ця розмова? Розмова ця запущена для того, щоб за будь-яких умов Україна поставила підпис. І потім можна витворяти все, що завгодно. А ОБСЄ, так як і ПАРЕ, вигнали Росію, сказали, що хай виконає домовленості. Ніхто ці домовленості не виконав, Росію повернуло. Отак і ОБСЄ сдасть. Вот я же про это и хотела в том числе спросить. Трамп говорит, решайте вопрос напрямую с Путиным. Я больше не хочу быть мировым жандармом. Тут мы видим ПАСЕ, которая возвращает Россию, ОБСЕ, которая финансируется в большей степени Российской Федерации. И вот знаете, те гарантийные бумаги, которые были подписаны, они тоже не стоят ни гроша. Получается, Бисмарк был прав, когда говорил об этом. Вам не кажется, что стоит уже понять и признать Украине всей, что спасение утопающего – это дело рук самих утопающих? Я гостріше скажу, що на сьогоднішній день доля України в руках українців. Це перше. І друге. Для того, щоб просити допомогу світу, треба самому робити. І потім просити про допомогу. І третє. Невже не зрозуміло, що починаючи з 2014 року світова система безпеки, континентальна система безпеки банкрутувала. Ні ОБСЄ, ні Рада безпеки ООН, вони не здатні вплинути на ситуацію, яка сьогодні виникла в Україні. Тому доля України в руках українців. Допомогу якусь, так, можуть надати, але це допомога до 99% тим, що буде робитися українцям. Если вот так будет все идти в дальнейшем, разведение войск, вот этот мир, потепление, да, о котором некоторое время назад говорил сам Пристайко, что будет? Війна буде. Для мене очевидно, що те вже, що відбулося у Мінську, схвалення цього тексту, це дорога до війни, а не дорога до миру. І такими кроками стелиться дорога тільки до Мюнхена, а від Мюнхена до континентальной войны. Роман Бессмертный, экс-представитель Украины в трехсторонней контактной группе в Минске. Спасибо вам большое. А мы вынуждены завершать этот блок. Оставайтесь с Первым крымско-татарским. Подписывайтесь на наш YouTube-канал. Там мы выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. И буквально через 5 минут смотрите информационную программу «Заман», а после возвращайтесь к нам. Коршкенча.
Розведення військ на Донбасі зірвано. Як на це відреагували в Кремлі і що буде далі? Узгодження формули Штайнмаєра. Навіщо влада